Організаторка, хмельничанка Анастасія Козак, розказує. Ми просто проаналізували, чим ми можемо бути корисні для батьківщини, для людей, які для неї щось роблять, і вирішили здати для військових кров, поповнити банк донорства, тому що під час карантину він насправді не настільки наповнений, як завжди, потреба є в більшій кількості крові. Стандартний забір крові – 450 мл. Владислав Гребенюк говорить, сьогодні вони гуртом здали 4 літри крові, і, можливо, це врятує комусь життя. Такий невеличкий крок дає можливість комусь фактично врятувати життя. Тому певні речі, які для нас майже нічого не вартують, для когось можуть бути мега важливими. Більшість із молодих людей сьогодні вперше здають кров, каже Анастасія Козак. Ми раді, що ми разом, не так буде страшно, не так буде боязко. І сподіваємося, що все вдасться, кожен зможе і буде десь в подальшому це робити, і буде розуміти, для чого ми це сьогодні робимо, і ось така типу позиціонуємо соборність тут і зараз. Директор центру переливання крові Володимир Левицький розказує, щодня в заклад надходять запити з медичних установ області. У місяць, його слів, потрібно 300-310 літрів крові. У нас постійні потреби, кожен день. Дуже я радий, що є така молодь, допомагає не тільки нам, а допомагає людям, хворим, які навіть ті, що є АТО, що ми збираємо цю кров і можемо надати людям кваліфіковану допомогу. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.